Минулого тижня хмельницьким патрульним довелося застосовувати зброю, зупиняючи нелегального таксиста. Таксі поза законом. Що заважає їм легалізуватись і чим ризикуємо ми, пасажири, користуючись їхніми послугами? Про це нині у темі дня говоримо з начальником управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Віталієм Дзюбою та заступником голови профсоюзу таксистів України у Хмельницькій області Русланом Пилипчуком. Добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі. У студії наживо для вас працюють Олена Кеміняш, Ольга Рибак перекладає на мову жестів. Долучайтеся до розмови телефоном або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пане Віталію, ви були у темі дня у лютому. Тоді наголосили, що цей рік, 2018-й, Укртрансбезпека оголосила роком легалізації таксистів. От завершується перший квартал. Нелегалів поменшало? Я хотів би розпочати з цифр коротенько. Працівниками нашого управління за 2017 рік було складено та виявлено 56 так званих таксистів-нелегалів, матеріали, які були спрямовані до суду. Станом на сьогоднішній день за 2018 рік вже складено 41. Тобто ми бачимо, що робота в даному напрямку посилена і ведеться, скажімо так, досить жорсткому напрямку. От якщо протоколи складаються, це, напевно, що не означає автоматично, що з нелегального таксист став легальним? Так, ми спрямовуємо матеріали до суду, суд приймає рішення і все. Далі ми проводимо роботу з таксистом. Я думаю, що отримавши штрафну санкцію в розмірі від 17 до 34 тисяч гривень штрафу, я думаю, що тоді таксист вже сам розуміє, що йому краще легалізуватися і працювати в законному полі. Скажімо так, це дешевше. Або є ще такий варіант взагалі піти з бізнесу? Як взагалі менше є нелегальних таксистів, а збільшується легальних? Чи відстежували таку тенденцію? Я хотів би відзначити, що ця тенденція збільшується, змінюється свідомість самих людей, змінюється свідомість людей, які зайняті в даній професії. І це приємна тенденція для нас, я хотів би це відзначити досить. Я дякую вам за те, що ви доносите нашу позицію їм, і я думаю, це також впливає на свідомість громадян. Ну і я вам скажу відверто, що коли ми розпочинали свою діяльність в 2016 році, приділяли також активну увагу, всі думали, що ми не будемо щоденно, кропітково займатися цією проблематикою. Але ми щоденно працюємо в даному напрямку, ми бачимо позитивні наслідки, ми не зупинаємось і будемо працювати далі до повної легалізації. Пане Руслане, ви представляєте Союз таксистів України в Хмельницькій області. От ви відчуваєте, що рух пішов і нелегальних колег менше? Так, звичайно. Ми не то, що відчуваємо, ми ще активну участь приймаємо в цьому. І от хочу підтримати Віталія Петровича. Дійсно, змінилось сознання водія, таксиста, да? І якщо раніше, про таксиста, да? Слово таксист, от людина, яка працювала в таксі, вона навіть інколи боялась, стидно було казати, що він працює в таксі. На сьогоднішній день люди, які легалізувались, люди, які працюють в таксі, іменно працюють в таксі, не під заробітчани, а так працюють, вони вже не стісняються цього слова, вони його в голос говорять, вони працюють, як люба друга спеціальність, тобто нема різниці. І свідомість людей змінилась в кращу сторону, тобто вони вже розуміють, вони вже працюють в напрямку легалізації не тільки за того, що там от Віталій Петрович і його хлопці там зловлять і оштрафують, да? А вони вже працюють, тому що це і пенсійне забезпечення, і все-таки от про громади, да, завжди розмова є, що це наповнення бюджету, що це покращення буде в місці, да? Тобто вони теж віддають цьому отчет. І ми чим їм допомагаємо? От я провожу роботу, в частності, з таксистами, а також і з диспетчерськими службами, з директорами диспетчерської служби. Створюємо умови комфортні для нього. Яким чином? Наймаємо юристів і бухгалтерів за рахунок диспетчерської служби, і вони їм допомагають, тому що таксист, він хоче робити свою роботу. Він сів за руль і поїхав. А документи, бігати, щось збирати, складати, кудись відправляти, йому це не зовсім комфортно, і це не його робота. Він не любить цього, як правило. Тому ми їм в цьому допомагаємо, ми це оформляємо. Вони підписали, ми їм розказали, що ми їм зробили, підписали документи, пакет документів і відправили на ліцензування. Тобто ми це робимо, ми це також з нового року, положительна тенденція,
І в цьому напрямку і працюємо. А ви зараз говорите про диспетчерську службу. Це в службі таксі, чи це є ще відповідна служба в Союзі таксистів? Ну, що таке взагалі, якби, да, тут, ну, мабуть, потрібно служба, розділити. Які є ці спеціалісти, які ви кажете, і так, юрист? Так, тут, мабуть, потрібно розділити. Да? Таксіст – це самозайнятий перевізник, як правило, в нашому місті, який сам на себе працює, має свій автомобіль, і він отримує замовлення з диспетчерської служби. А диспетчерська служба – це окрема, якби, парафія. Вона заключає договори з таксістами на перевезення. Тобто вони приймають замовлення, обробляють його і видають таксісту. А таксіст його далі виконує це замовлення. Ну, так як диспетчерська служба все-таки вона, ну, більш фінансово потужніша, да, тому ми от поклали цей тягар якби на керівників диспетчерських служб. Тобто вони за свій кошт, ну, не за свій кошт, за той кошт, що вони в таксіста беруть за ефір, за, да, за замовлення, вони за цей кошт наймають бухгалтерів. Ну, як правило, вони вже, в принципі, і є в штаті, вони вже є в штатах на диспетчерських служб, просто в них на, що на них поклали зобов'язання допомагати водієві, який прийшов там, да, на оформлення ліцензії чи приватного підприємця відкрити, допомагати оформлення документів. До речі, я хотів би відзначити, дійсно, справа в тому, що ми фактично щоденно спілкуємо з водієм, з таксістом, да, і ми маємо велику проблематику, що кожен каже, я готов сплачувати податки, але справа в тому, що я не знаю, куди піти, що потрібно, я зареєструвався підприємцем, мені вже потрібно мати бухгалтера, все. Так, так. І ви розумієте, справа в тому, ми неодноразово вже зустрічалися з асоціацією, з головою Асоціації України, подавали пропозиції, я думаю, що ми далі з вами в даному напрямку попрацюємо, як з головою, з заступником голови асоціації, з головою асоціації, щоб надати пропозиції, щоб зробити якусь європейську модель, щоб спростити. Таксісти, як кажуть, ми готові сплачувати її, в нас все задовільняє. Ну, ну, можливо, щоб просто як спростити і зменшити податковий тиск на нас. От про податковий тиск ми трошки пізніше поговоримо, тому що маємо коментар податківця. А зараз би хотілося послухати поліцейських, тому що вони продовжують фіксувати порушення за участю таксистів. Зараз послухаємо інспектора поліції Ірину Яцькову. Прошу. На лінію 102 досить часто надходять повідомлення від небайдужих громадян про те, що автомобілі з шашками таксі порушують правила дорожнього руху. Але, на жаль, по приїзду патрульної поліції шашечки дуже часто зникають. Тобто водії їздять шашками таксі, але не мають ліцензії. І стверджувати, що вони працюють в якійсь службі, ми не маємо права. Але зафіксовано вже 11 випадків керування водіями, які керують автомобілями-шашечками, які керують в стані алкогольного сп'яніння. І двоє з них для зупинки двох транспортних засобів застосовувалися вогнепальна зброя. Водій, будемо відкривати вогонь! Зупиняємося! Я додам, що перший випадок, коли поліції довелось застосовувати зброю, аби зупинити таксиста з ознаками алкогольного сп'яніння, стався ще у січні, а другий – минулого тижня. В обох випадках про присутність пасажирів не йшлося, але ж могло й бути таке? Дозвольте, справа тут, що я своїх колег поліцейських, я трошки з ними не згідний. Справа в тому, що в цих 11 випадках, що коли до них громадяни зверталися, вони приїжджали, їм достатньо свідчень громадянина, їм не потрібно прив'язуватись не обов'язково, на якій службі, ця машина працює. Вона може взагалі бути без служби, але вона надавати послуги з таксі. Пасажир має надати пояснення, складається адмінпротокол і спрямовується до суду. Така практика в них вже була. В тому році, до речі, ми були перші в Україні, хто це було спрямовано до суду, і винесена була штрафна санкція в розмірі 17 тисяч гривень. Тобто поліція має в даних випадках складати також. Ми працюємо в цьому напрямку, працюємо з нас поліцією, щоб вона складала наполягаю я, як керівник, щоб вони складали якісні протоколи, спрямовували їх до суду. Але от якщо в цьому випадку пасажирів не було, таксист шашечку зняв, а з нею він зняв і відповідальність? Якщо пасажира, свідчень пасажира немає, немає факту надання послуг. Має бути зафіксований факт надання послуг. Ну, так я вибачаюся, яку він відповідальність, навіть якщо він п'яний за кермом? Тобто шашечка є чи шашечки немає, і мені здається, що це не залежить таксі, не таксі, от, да, дівчина-інспектор сказала, да, до якої служби. Я вибачаюся, а яка різниця, до якої служби, правильно? Да. Може, він взагалі непонятно звідки, і що він шашечку вдів, вроді би, як інспектори менше там уваги звертають, да, на машину там шашечкам. Ну, я так думаю, може, якась така битує, да? Тобто, і керівник служби диспетчерської, він не несе за нього відповідальність. У нас по закону це є самозайнята особа. Він сам себе забезпечує роботою, він сам за себе несе відповідальність. Тобто, якби таким чином. Тому, ну, і ще розумієте,
таксистів, їх потрібно трошки розділити. Є таксисти, люди, які хочуть легалізуватися, які хочуть працювати, які хочуть якби, в правовому полі працювати, які хочуть мати роботу. Да? А є підзаробітчики, заробітчани, да, як ми їх називаємо. Він вийшов після роботи на 2-3 хвилини, на 2-3 години, побомбів і з'їхав. От з такими людьми ми якби, і не то, що боремося, а ми їх переконуємо, що, шановні, ви не платите податки, ви забираєте наш хліб. Давайте ми якось будемо, ви займаєтеся своїми питаннями, ми займаємося своїми питаннями. Або залишайте роботу, приходьте до нас, платіть податки і працюйте з нами. Тому що, якби, ну, є такі, да, якби, і ті ж самі диспетчерські служби, да, на даний момент, якщо от є диспетчерська служба, є керівник, він живий в Хмельницьку, це одне, з ним можна хоч поспілкуватися, а такі сервіси, як там Uber, тачки, є приложення таке, да, там взагалі, ти заходиш, реєструєшся, там нема ні кола, ні двора, нічого, ти навіть не розуміємо, де вони беруть ці речі, закази. До речі, на Хмельниччині, перебувала на тому тижні польська делегація, я мав змогу спілкуватися зі своїми колегами з Республіки Польща, вони дійсно вони мають велику проблематику з Uber. Дуже велику. Дуже велику проблематику з Uber, і вони зараз проводять досить жорстку позицію, але в них зовсім інше законодавство, в інспекторів більше повноважень. А проблематика в питанні безпеки пасажирів? Безпеки, їх неможливо відслідкувати, так. Але в них трошки інше законодавство, вони мають більше речагів впливу, і вони над цим працюють. І що мені подобається, вони проблематику вирішують тільки на початку її започаткували. Да, тільки да. Вони побачили, вони вже над нею працюють. А в нас їх запустили в державу, а тепер що з ними робити? Так вони знають, що з ними робити, тому що якби є проблема. Як от у нас таксистів, да, якби вже така, якби, скажімо так, притча ходить, не притча, що якщо ти купив ліцензію, то ти не купив ліцензію. Отримав. Отримав, так. Да. Не отримав ліцензію, а отримав право на перевірку тебе. Тому що якби, ну, так воно і є. Якщо є диспетчерська служба, і я працюю легально, да, в мене є офіс, в мене є диспетчера, до мене можуть прийти і перевірити. А якщо я Uber чи я тачка, да, мені нічого не можуть зробити. Розумієте? Тобто тут теж тут трошки треба розділяти. Я не кажу, що Віталій Петрович, наприклад, йде тільки легалів перевіряє. Ні, він бомбить в тому напрямку, де потрібно. Тобто відсікає те, що потрібно. Тому що, ну, я думаю, що він скаже, да, що на даний момент набагато на що закриваються очі, аби зробити якісь кроки хоча б перші. Але і в цьому напрямку працювати. От ми з владою ведемо таку співбесіду, так, якби бесіду, маємо розмову, даби їх повідсікати такі. Я вам хотів би відзначити, що є чітка позиція міського голови, голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Ми бізнес чуємо, моя особиста позиція, ми бізнес чуємо в даному випадку таксі, ми спілкуємося, напрацьовуємо зміни до нормативних документів, надсилаємо на Київ зараз. Також от є гарна пропозиція, я думаю, ми її всецілісно за своєї сторони підтримуємо. Руслана виникла, і я думаю, що і міський голова її підтримує. Пропозиція гарна, ми будемо перша ластівка на Україні, якщо так, вдасться так. Це нам зробити. І ми, бізнес потрібно чути. Тяжкий економічний, ми маємо з ними спілкуватися. Ну, Руслан, більш детальніше. Ну, пропозиція, якби, це довга така, да, там, якби, схема, не тобто схема, а якби, багато напрацювань. Ну, стосовно чого ця але пропозиція? Стосовно того, щоб, да, ну, сам перед, да, от Віталій Петрович правильно каже, да, допомогти таксісту потрібно спочатку, а потім з нього требувати, да? А ми якось так, от, ну, от, попередні, да, як казали, попередники, да, ну, було все навпаки, шашку доставали, ми вас там порубаємо в капусту. Я говорю, стоп. Профспілка вступиться, і профспілка докаже, що так не буде. І приїжджав наш керівник київський, Попик Василь Іванович, тобто за нас вступався. І все, виходили на те, що потрібно таксисту спочатку допомогти. Так от, якби, яким чином создати в місті, єдине, наприклад, назвати його комунальне таксі, чи правове таксі, чи легальне таксі, да? Неважно якого. І під цією егідою, да, зібрати легальних таксистів, допомогти їм, навіть от є території в місті, да, там, комунальне підприємство, дати їм ями, дати їм підйомники, приїжджайте, обслуговуйтесь, будь ласка. Тобто допомогти їм якось не фінансово, тобто не дати їм рибу, а дати їм удочку, йдіть ловіть рибу. Допомогти можливості. Звичайно. І міська влада на це от йде, от Віталій Петрович, якби, ну, от ми з цих сторін над цим питанням працюємо, і ну, поки всього якби, не то, що не розголошувати, що немає чіткого. Зрозуміло, це ще в перспективі. Пане Віталію, минулого разу ви говорили про єдину легальну службу таксі в області. Так. На сьогодні така ж ситуація залишається? Так, не без змін. Але йде тенденція об'єднання
під одного ліцензіата в більшості випадків. Вони об'єднуються, там 5-10 чоловік під одну ліцензію об'єднуються. Одна служба, вона у нас як була, так і залишилася, служба таксі 7400, яка працює в обласному центрі нашому. Саме як служба таксі зареєстрована таке. А от скажіть, за легальну послугу із перевезення пасажир сплачує дорожче? Ні. От в цій службі на вартість приїзду саме цікаве, що пасажиру це не впливає. А на якість? От які гарантії отримує пасажир, їдучи в легальному таксі, і чого позбавлений пасажир, їдучи просто в таксі? Ну, перш за все, пасажир знає, куди звернутися, в будь-якому випадку. Це може бути будь-який випадок. Забули телефон, забули ключі, втратили сумочку, як в більшості випадків буває. Ну і не дай Боже ДТП. Ви знаєте, до кого можете звернутися, кому чітко належить транспорт. Хто несе відповідальність за той час, коли вас доставляють від точки А в точку Б. Всі питання ви маєте таку звернути. Але коли ви просто зателефонували на службу, вам надали якийсь невідомий транспортний засіб. А в більшості випадків, навіть є такі випадки, що і диспетчера вони в обличчя не бачили ніколи і не знають того водія, кому вони надають. Ви не знаєте, в якому стані приїжджаєте водій. А тут відбувається контроль. Тут водій проходить механіка, медика, транспортний засіб має бути технічно справний і все. А от дозвольте уточню, ми зараз говоримо про службу таксі, ви говорили, пане Руслане, про диспетчерські служби. Це, чи правильно я розумію, це якраз оті служби, що ми звикли називати службами таксі, а насправді вони диспетчерські, тому що тільки керують, але ні за що не відповідають, керують, маю на увазі, транспортними засобами і людьми. Ну, ви правильно сказали. На даний момент, на жаль, опять же, Віталій Петрович сказав, що ми працюємо над законодавцями, є дирки в законі. Тобто є такі суттєві дирки, якими на даний момент, не можна сказати, що керуються, чи користуються диспетчерські служби, але воно є і воно працює. Тобто диспетчерська служба, як би, вроді би, можливо виявити, що вона там зробила порушення, заключила там, наприклад, договір з нелегалом, можемо пальчиком помахати. Ну, більше нічого ми йому не можемо зробити, ті диспетчерські служби. Там нагнути, через коліно перегнути, переламати. Ну, опять же, є якесь правове поле. В правовому полі, на жаль, ми їм нічого не можемо зробити. Поэтому на даний момент чітко є розділення. Диспетчерська служба і таксіст. І розуміючи те, що йде тенденція до того, що все через інтернет буде робитися, це все. Поэтому диспетчерську службу, про них треба трошки відсікати. Ми їх, до відповідальності не притягнемо, ми їм фуражки не дамо і палочки рібенькі ми їм не дамо. Вони не будуть фіскальними органами. А от з таксістом працювати за допомогою диспетчерських служб, так як ми зараз це настраюємо, це воно дає результат, це результативно. І я обіцяла, що ми поговоримо про податкове навантаження. Саме про податкове навантаження на таксиста я запитала у начальника управління податкової інспекції у місті Хмельницькому Андрія Лобунця. Давайте послухаємо. Наші таксисти майже 100% обирають спрощену систему оподаткування другої групи. Ставка податку для таксистів становить 10% розміру мінімальної заробітної плати 3723 гривні. Відповідно, ставка єдиного податку складає 372 гривні 30 копійок. Однак, це ще не все платежі, які повинен сплачувати підприємець, який здійснює діяльність одноосібно. Тобто він ще сплачує єдиний соціальний внесок, який в народі називається пенсійним – 819 гривень 0,6 копійок. Заокруглено це у нас виходить 820 плюс 373 гривні. Це на місяць? Це платіж на місяць. Все ж таки 1192 гривні – це не маленька сума. От як вважаєте, співвідношення між доходами таксистів і податками адекватне, на вашу думку? Ну, це більше. Ну, я заявляю з повною відповідальністю, ні, це важко. Чому я заявляю з повною відповідальністю? Тому що ми прораховували, як профспілка, ми прораховували і тариф, і навантаження, і все навантаження. Воно на даний момент, вроді би, як таксіст заробляє, начебто він заробляє. Но він працює не 8 часов, не 8 годин в день і 41 в тиждень, чи там, як пане законодавець, 41 зараз помню, а він працює 12-14 годин в день. І, на жаль, і субота, і неділя він теж працює, тому що це самі такі рибні дні, як вони кажуть. Тому, якщо брати в порівняння це все, то трошки навантаження велике. І
щодо навантаження і до легалізації. Був період, коли таксісти платили 200 гривень єдиного податку і більше нічого не платили. Легалізація була нульова. Вийшли з ініціативи на міську раду, кажемо, давайте зробимо не 200, а 50. На той час 200 це було теж багато, десь от, ну, я думаю, що десь так от воно і було, да, там, як да. Район на 1500 зараз. Да? Давайте зробимо 50 гривень, но будуть платити всі, і все одно якісь надходження будуть в бюджет. Ну, краще, чим взагалі нема, да? Вроді би як податок 200, але надходження нема. А так податок 50, але надходження є. І тоді теж ми пішли цим шляхом, зменшили податок, і тоді ми довели легалізацію таксистів до 95% в місті. Це коли було, я перепрошую? Це було перед введенням ЄСВ. Угу. А коли ввели ЄСВ, таксисти всі також пішли в тінь. Тому що ввели невибірково, не подумавши, реформу провели не системно, да? А так, платіть і все. А треба було підійти до кожної отраслі окремо, подивитись, як, хто, куди, хто де як заробляє, хто як працює. Попик наш Василь Іванович, голова профспілки України, да, він вживає інколи такий термін. На сьогоднішній день таксіст проїдає свій транспортний засіб. Тобто, от, і такі таксісти є, які навіть от, ну, не можуть утримувати його, на жаль. От ти його викликаєш, і він каже: Руслан, от заробляю, працюю. Ну не можу я його утримувати. От є проблема. Все в сім'ю, там в кого ще двоє, троє дітей. Вони працюють цілодобово. Вони в тих машинах там майже живуть. Це, опять же, на безпеку руху впливає. Да. Тобто, тут до цієї проблеми треба підійти комплексно. І починає від тарифа, і я не боюся опять же цього сказати, да? Це не є громадський транспорт. Таксі – це таксі, правильно? Тому якщо тариф підняти, ну, дати кращу якість обслуговування і кращу якість, я думаю, що наші жителі Хмельницького не зрозуміють нас, тому що, ну, краще доплатити 10 гривень, але їхати в гарній машині з гарним водієм, легалізованим, застрахованим і все. Ну, ми поки до цього не йдемо, тому що, опять же, є палки другий кінець – платоспроможність нашого населення. І от в цих от рамках треба якось лавірувати. Да, да. Віталій Петрович з своєї сторони не дає нам загнутися, тому що, ну, реально, якщо вони надавлять на речаги на всі, ми просто загнемося. І такий бізнес, він, ну, дешевше буде сидіти вдома і машина стояти в гаражі. Пане Віталію, у попередньому ефірі ви говорили про мобільні групи, в складі яких є і працівники Укртрансбезпеки, і поліції, і фіскальної служби, і громадськості. Чи вже напрацювали якесь спільне рішення? От як же так зробити, щоб і усім таксистам захотілося працювати в легальному полі? Ну і пасажир, викликаючи таксі, мав можливість обирати між власною безпекою і якимись сумнівними преференціями. До прикладу, ми дійсно є перші в нас же ластівки, ми працювали і була домовленість з першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації і службами таксі, що дали їм 2 тижні на легалізацію, щоб легалізувалися в більшості випадків. Але я скажу вам, що раніше я також цю практику впроваджував, і в Кам'янці ми запроваджували, і в Хмельницьку, вона не дієва. Потрібно щоденно працювати в даному напрямку. Ну, ще не змінилися ми. Да, в комплексі ми працюємо. Зараз напрацьовується ряд змін, які ми будемо подавати і до законодавства стосовно там, податковому навантаженні. Також ми будемо звертатися до уряду, хай приймають рішення. І чують бізнес, спілкуються з ним. От податківець пан Лабунець зауважив, що за оперативною інформацією 450 таксистів-одноосібників сплачують податки. Це більше, ніж було? Чи... Так, суттєво, в рази. Тому що я би таку коротеньку цифру, 2017 рік це було порядка 250 чоловік. Взагалі наша область на карті України, якщо взяти в цілому, в розрізі таксі ми виглядаємо досить непогано. Якщо по всім областям відсоток легального таксиста 3-5, ну, 10%, то в нас на Хмельниччині порядка 30% ми виходимо вже на легального таксиста. Зараз так? Це досить непоганий показник. І є тенденція до збільшення. Да, хай вона не суттєва, але вона є. І люди розуміють, люди ліцензуються. І вони розуміють, що наша робота, що ми не зупиняємось, ми працюємо далі, і воно приносить свої плоди. Ви в чому бачите плоди, пане Руслане? От останнє запитання до вас, тому що добігає вже час нашого ефіру. В чому бачу? Да, от каже пан Віталій, що приносить уже свої плоди, от те, що більше людей легалізується.
Ну, якщо підвести такий підсумок, да, тобто потрібно все-таки розділити на ринку таксі. Це не повинно бути бардак, да, повинен бути порядок. Якщо я таксіст, значить я таксіст. А не я сьогодні вранці участковий, після обіда таксіст, чи там до обіда там вранці ще їду на роботу, ще підтаксовую два закази, або теж не вистачає. Ви категорично проти підробітків, а має бути таксист професійний. Так, обов'язково тільки так. Я вам дуже дякую за участь в нашій передачі. Глядачам нагадаю, що про таксистів поза законом і у законі ми говорили сьогодні у темі дня. Всім дякую за увагу. Побачимось уже завтра.